Стародавній Свято-Песах знаменує прихід євреїв на землю, обіцяну їм Богом. Сама ж назва перекладається як проходження повз. Свято вважається одним із найбільших. Готуються до нього за кілька днів, прибирають та прикрашають приміщення. Центральна подія Песаху – пасхальна вечеря або ж седер, яка влаштовується в першу і другу ніч свята. Під час трапези читають збірку молитов, а також їдять особливі символічні страви у строго визначеній послідовності. М'ясо на кісточці, яке символізує початок кінця рабства, тобто це тоді, коли Мойсей наказав всьому єврейському народу принести останню жертву в Єгипті і вирушити у шлях. Це яйце, яке символізує безкінечність життя, тобто, як і в інших культурах, гіркі трави, які свідчать про те, що рабство – це дійсно якби погано, і це було погано для всього народу. Овоч, який є плодом землі. В даному випадку це картопля, але може бути якби будь-який корінний плід або будь-що, що росте безпосередньо у землі. Харосепт – це терте яблуко із горіхами та медом, воно якраз символізує глину, тобто той будівельний матеріал, з якого євреї, в принципі, будучи в рабстві, будували все довкола, і це було надзвичайно важко. І останнє, це також ми використали тут цибулю і редьку, це якраз те, що нагадує, тобто, про гіркоту сліз рабства. Те, якби що вживається в останню чергу. Також є обов'язковим споживання 4 келихів червоного вина і, звісно, святкового маца, без якої неможливе свято. Все це відбувається при запалених свічах і читанні молитви. Цьогоріч на свято до Хмельницької єврейської общини завітали гості – студенти коледжу з Єрусалиму. Їм дуже цікаво приїхати на Україну, подивитися, як розвивається і відроджується єврейський рух. Як живуть євреї в Україні? Хочуть більше знати про історію євреїв в Україні. Сьогодні вони відвідали пам'ятник Голокосту. Мета їх усього життя – стати равінами і навчити євреїв згуртуванню, щоб вони були дружніми. У Хесед-Бешті радіють гостям і залюбки передають традиції свята підростаючому поколінню. Ми хочемо передавати традиції цього свята саме молоді, саме дітям. А всі дні ми будемо розповідати про це свято, будемо знайомитися з цим святом. І не тільки єврейську громаду, а всіх тих, хто побажає це дізнатися. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.